Пане Денисе, стежимо зараз за французьким візитом українського президента, за участю у урочистостях з нагоди 80-ліття Нормандської висадки союзників, але продовжуються вони зараз вже у Парижі. Офіційна така частина візиту. Щойно виступав президент Зеленський у французькому парламенті. Участь, зустрічі, зокрема, із Макроном, особливо на тлі низки анонсів від Франції, активнішої допомоги Україні, такого явного лідерства Франції. Що ці дні і ось ці зустрічі мають і можуть принести Україні? Наскільки важливо і чим важливо, що Зеленський зараз там, і Зеленський безпосередньо спілкується з Макроном і звертається до французького парламенту? Варто, на мою думку, зазначити, що є кілька, скажімо так, речей, які є важливими для України. Перша річ – це той факт, що Україна представлена на святкуванні, на відзначенні 80-річчя висадки в Нормандії, операції «Оверлорд», так? Тому що українці воювали як громадяни західних країн, приймали участь безпосередньо в цій висадці, так і як в частинах Радянського Союзу, які воювали на Східному фронті проти нацизму. Це дуже важливо. І друга річ, яка важлива, це також, що росіян там не було. Але тут зіграли трошки інші також фактори. Я маю на увазі загалом, що не було російської делегації. Якщо говорити про скажімо так, зустрічі і взагалі те, що було пов'язано з допомогою, покращеною допомогою Україні, тут варто зазначити, ми це всі бачили, здається, вчора інтерв'ю, яке о 20-й годині дав Еммануель Макрон. І де він сказав, до речі, дуже неочікувано насправді, тому що така інформація ходила вже десь як 1,5 року, що ніби Франція збирається передавати Mirage 2000-5 Україні, але це не знаходило жодного підтвердження. І зараз Еммануель Макрон виступив і сказав, що Україна їх отримає. Це дуже несподівано, і, на мою думку, тут це дуже позитив для України, тому що ми бачимо, що навчання пілотів на F-16 іде дуже і дуже повільно. І Америка відмовилась, наскільки я знаю, від збільшення кількості пілотів, яких вона буде навчати, українських пілотів, яких вона буде навчати для F-16. Тому це дуже позитивно. Інші варіанти, це також, інші позитивні речі, це також 650 мільйонів кредиту, які виділить Франція на допомогу Україні в відбудові її енергетичних потужностей. Пане Денисе, ви могли б роз'яснити появу цих рішень? Для чого? Чому це робить Макрон? Сказати, що він хоче сподобатися виборцям своїм? Ну, ні, він може турбуватися про позицію партії своєї, але особисто він не може вже претендувати більше на президентський термін. Водночас він явно прагне лідерства, лідерства геополітичного. І лідерство в межах Європейського Союзу, ну навіть тертя були, можливо, певні. З Німеччиною відбувався візит потім до Берліна, якого довго не було. Французький президент дуже довго не їздив з офіційним візитом до Німеччини і до Берліна. Оце відбулося. І в Європейському Союзі, ну, здається, навіть немає конкуренції особливої, тому що сьогодні Німеччина, безперечно, залишається головним гаманцем і економічною силою, але в швидкості ухвалення рішень, в активності позиції явно програє Франції. Але от виглядає, що зараз це спроба обганяти Британію, Америку. Чому це відбувається? Це спроба, ну, якось от рішуче ефективно допомогти, тому що поки, ну, наприклад, Німеччина все ж таки за фінансами і внеском була більшою від Франції, обіцянка надати міражі і навчати пілотів – це все ж таки обіцянка про майбутнє. Поки це політична заява. Так само, як і інформація про можливість військ, присутність французьких на українській території – це теж заява, це політичний крок, який поки нічим не підтвердився, але він спричинив таку велику дискусію міжнародну. Отже, зараз Макрон політичними кроками бореться за лідерство, чи це кроки, які можна довести до фіналу і які можуть допомогти Україні? Тезу про вибори я б відразу відкинув, тому що навіть якщо брати вибори до Європейського парламенту, які відбудуться в неділю у Франції, ми бачимо, що Асамблея Національна, згідно з опитуванням, отримає десь 32, може навіть 35% голосів. І тут зрозуміло, тоді як партія провладна, пропрезидентська більшість отримає 15, ну тут зрозуміло, що будь-які декларації в сторону допомоги Україні, вони ніяк не допоможуть пропрезидентській більшості отримати більше голосів. Тут є кілька факторів, насправді. Один з, і це фактори, мені це слово дуже не подобається, геополітика, але вони насправді геополітичні, тому що Францію протягом останніх 5-7 років Росія вичавила, в принципі, з Африки. З усіх територій, де або французькі інтереси були присутні, або навіть не були війська присутні французькі. Ми це бачили в Малі, ми це бачили в Чаді, таких країн дуже багато. Буркіна-Фасо проблеми, були атаки оркестровані на французькі амбасади. Франція завжди дивилась на південь. Це географічне питання, це є перцепція, threat perception, так, це перцепція небезпеки, яка також насправді змінюється від географічної позиції. Коли ви сидите в Парижі, ви трошки по-інакшому бачите Росію, ніж коли ви сидите в Києві, в Варшаві чи в Талліні, наприклад. Ви не відчуваєте цієї небезпеки, тим більше, якщо ви ядерна країна. Але тут треба також зрозуміти, що у Макрона з початку навіть його першої каденції, першого мандату 17-го року, в нього була заявка на лідерство в Європі. І він намагається, на мою думку, скористатися війною. Це погано так сказати, скористатися війною України, але, скажімо, це є та можливість для нього, де він може проявити це лідерство, і він намагається, на мою думку, його проявляти. І звідси і виходять оці різні дискусії, тому що ми ж всі розуміємо, коли в кінці лютого цього року він заявив про можливість, що ми не мусимо виключати так відправку західних військ або французьких військ в Україну, до цього передували дискусії з союзниками по НАТО, це ж логічно, правильно? Але він це вніс в публічну сферу. І коли президент країни, ядерної країни, однієї з найпотужніших країн з військової точки зору в Європейському Союзі і в НАТО, на європейському континенті принаймні, вносить таку дискусію, це трошки змінює, скажімо, це, як, знаєте, вікно Овертона. Це та річ, про яку ніхто не міг говорити, це було табу, і він це табу зламав. І тепер ми вже цю тему обговорюємо. Її обговорюють навіть союзники по НАТО. Тому тут питання, звичайно, заявки на лідерство. І, на мою думку, також є розуміння, яке настало, тому що ми бачили, що Еммануель Макрон, до речі, його дуже сильно критикували за те, що він постійно хотів якось почути Росію, почути Володимира Путіна. Так само, як і, до речі, президент України Зеленський, який хотів подивитися в очі Путіну і так далі. Але ці всі, скажімо так, заходи не дали жодного результату. До війни вони і не відвернули. І є зміна в Парижі, є зміна підходів. Це є, треба говорити з Росією сильним тоном, а сильний тон – це допомога Україні, зміцнення східного флангу НАТО. І тут Франція, як одна з провідних країн, і також не забуваємо, що це є ядерна країна, яка має ядерну зброю, яка насправді може говорити з Росією на рівних. Пане Денисе, а скажіть, ви бачите можливість, ви гарно уявляєте політичну культуру, спосіб ухвалення і імплементації рішень у Франції. Ну, одна справа – зробити політичну заяву, інша справа – реалізувати потім це. У нас є шанс, ну, в лапках, так я скажу, зловити на слові Макрона. У нас є шанс реалізувати те, про що він зараз говорить. Наприклад, щодо міражів. Ну, вам не треба в лапках ловити на слові президента Франції, тому що, на відміну від інших країн, я це хочу зазначити, це правда, що Франція в євровому еквіваленті надала менше озброєнь, менше допомоги Україні, ніж та сама Німеччина, але варто зазначити, що все, що обіцяла Франція, вона це все доставляла. Не було такого, що Франція щось пообіцяє і не надасть Україні. Франція надала все, що вона обіцяла. І тут така сама ситуація. Якщо Еммануель Макрон публічно заявив, що будуть поставлені міражі, якщо Україна їх захоче отримати, значить, вони будуть поставлені. Тут нема що ловити. Важливий момент, важливий теж, ну, навіть і термін, який заново вніс, актуалізував у європейській політиці Макрон, це політика стратегічної невизначеності. Термін вигадували китайці, здається, так, в своїй парадигмі. Але ось тут Макрон хоче використати такий підхід щодо Росії. Якраз коли він почав дискусію про можливість розміщення якихось військових, французьких військових на українські, не виключив такої можливості, на українській території. Зараз це набуває все більш означених рис, ну, наприклад, інструктори французькі. Анонсувалося, що сьогодні, якраз, власне, 7 числа, Макрон може вийти з цією пропозицією. Тобто це може бути артикульовано від імені Франції вже офіційно Володимиру Зеленському. Поки цього анонсу не було, ми іще його чекаємо. Але навіть сама імовірність цього викликає занепокоєння у Росії, викликає ну, досить такі жорсткі заяви. Заяви про те, що ці військові будуть цілями для Росії, для ударів, що це піднімає рівень ядерного шантажу і так далі. От тут як Франція буде реагувати далі? Макрон почав цю дискусію, Макрон готовий ніби піднімати ставки. Як далі він вестиме цей діалог, опосередкований діалог із Путіним? Ну, ви вірно підмітили, що Еммануель Макрон, він впровадив цю стратегічну невизначеність. Якщо до його заяв кінця лютого, початку березня Російська Федерація була впевнена, що це просто неможливо, щоб були якісь, скажімо так, західні війська, навіть тренувальні місії зараз на території України. Він це не виключив і він зламав тепер росіянам, скажімо так, їхнє розуміння, наскільки може йти Європа. Ми ж всі пам'ятаємо, що ці всі роки, навіть 14-го року, так, з анексії Криму і з вторгненням на Донбасі, завжди Росія була проактивна, так, не була проактивна позиція, вона нав'язувала щось. А, скажімо так, Україна і Європа не реагували, це була реактивна позиція. Зараз, по суті, є зміна, тому що це зараз Еммануель Макрон, зараз Франція виступила з проактивною позицією, не слідувала, не відповідала Росії на російські дії чимось, а сама завдала, так, скажімо так, тон, так, в цій дискусії. Сама сказала, що окей, ми це зробимо, ми це можемо зробити, це не треба виключати. Щодо питань анонсу, це можливо. Питання, на мою думку, що найбільш, скажімо так, коректнішим це було б зробити з точки зору Франції, це все-таки створити хоча б коаліцію з кількох країн, такої коаліції волі, coalition of will, так, щоб не тільки Франція відправила якусь тренувальну місію, а щоб була, наприклад, якась там франко-німецько-польська або франко-польська тренувальна місія. Ну, я так кажу, я особисто не знаю, які зараз ідуть дискусії з союзниками по НАТО щодо тренувальної місії і можливості її ведення. Але, на мою думку, тут було б найкраще піти з однією або з двома чи з трьома країнами, спільною якоюсь місією. На мою думку, це відбудеться рано чи пізно, тому що це є логіка. Якщо Еммануель Макрон вчора заявив те, що Франція хоче сформувати, по суті, французьку бригаду, так, в Україні, яка буде повністю екіпірована французьким обладнанням, від там камуфляжу до зброї і бронежилетів, і техніки, тому я думаю, що це найлогічніше було б навіть з точки зору логістики зробити на території України, можливо, десь в Яворівському полігоні. Ну, знову ж таки, я не знаю, де це може відбуватися, але це просто така як одна з ідей. Але це точно буде десь на Західній Україні, якщо це... Питання також в постачаннях зброї і в прийнятті рішень, ви, до речі, про нього правильно сказали. Якщо, наприклад, говорити про Францію, чому Франція завжди дотримується того, що вона обіцяла Україні, питання постачання зброї, тому що у Франції президент вирішує. Якщо президент каже, що ми будемо постачати, наприклад, ВАБи, так, бронемашини, то ми їх будемо постачати. Тому що для цього не потрібні якісь там, скажімо, додаткові рішення. Цього рішення президента для цього достатньо. В Німеччині це дуже складна процедура. Там є Бундестаг, там канцлер не може просто вирішити, ми будемо це постачати і все. В Польщі є також своя, скажімо так, вертикаль, яку потрібно пройти. У Франції це в цьому сенсі простіше. І навіть з відправкою інструкторів це також простіше, ніж, наприклад, в Німеччині. Тому що інструктори – це не є, скажімо так, boots on the ground, це не є ті війська, які будуть приймати участь в якихось бойових діях. Бо для цього вже потрібно проходити певні процедури. Дякую. Пане Денисе, а скажіть, от зараз в політикумі французькому як оцінюють події десятирічної давності і взагалі цей період, роль Франції в нормандському форматі? Тому що зараз 80 років нормандській висадці союзників, коли святкували 70-ліття, ну чи відзначали, так як ви правильно закцентували увагу на початку нашої розмови. Тоді відбулася перша зустріч нормандського формату, тоді уже було російське вторгнення, тоді уже існувала проблема, і Франція була одним з архітекторів перемовин ну, того ж мінського формату, який ні до чого не привів. важко насправді говорити про дискусію в політичному полі, оскільки ви розумієте, ситуація у Франції, ну як і в будь-якій демократичній країні, вона досить поляризована. Є ліві, ультраліві, які мають свою думку, свої наративи, є праві, ультраправі, які мають свою, є там пропрезидентська партія, так, яка має дотримується лінії президента республіки. Це все треба розуміти, але я не можу сказати, що у Франції багато хто говорить про 2014 рік, тому що перцепція російської агресії проти України в 2014 році, так, є ряд депутатів, ряд політиків, аналітиків, експертів, які на цьому наголошують, що війна йде не з 22-го, а з 14-го року. Але насправді загальна перцепція така, що війна йде з 22-го, тому що 2014 рік, ну, якби в Криму от так сталося, там щось десь голосував, хоча це ніхто цей референдум не визнав, бо це не є референдумом, так, цей плебісцит такий собі був під окупацією. Але не було цього відчуття, що дійсно Україна воювала, хотіла воювати за цю територію, не було, Україна виводила війська замість того, щоб чинити опір Російській Федерації. Тому перцепція трошки інша. Наприклад, на Донбасі також, коли росіяни заходили, вони ж не заходили це з цими маркуваннями, що Російська Федерація, російські війська. Так, тому знову ж таки перцепція трошки інша. Там десь хтось протестував, а ми ж не знаємо, чи це українці, чи може це росіяни були завезені і так далі, тому подібне. Тому тут варто зазначити, що насправді війна, як така, вона все-таки перцепція війни, це все-таки 22-й рік. Не 14. Тут сам себе виправлю. В 14-му році на Донбасі, звісно, російські прапори фігурували у цьому вторгненні. Не фігурували шеврони офіційні і погони російської офіційної армії. Так, але решта символіки і прапори російські теж бували в руках ось цих зелених чоловічків, в руках тих, кого нібито немає. Але повернімося до Франції. Звичайно. І Франція сьогодні перебуває під... ну, певним російським, я би сказав, тиском, як мінімум, гібридним таким, політично-інформаційним. Є одразу кілька прецедентів, як це виявилося. Наприклад, тема із поява, так, як тільки з'явився анонс, що можуть потенційно бути використані чи з'явитися військові французькі на українській території, от з'явився цей вкид із фото трун французьких, так, що нібито до Франції повернулися уже ті, хто загинув. Французи, французькі військові. Журналісти, зрозуміло, дослідили одразу це фото, і це було пов'язано з зовсім іншою подією, і фото вже багато років тому було зроблене, але от росіяни роблять такі вкиди. Як Франція відчуває це? Насправді, чи там це відчувається, чи це доволі масово, чи це помітно, і як... ну, якби, як цьому протидіють? Чи суспільство, на ваш погляд, французьке готове протидіяти подібному? Якщо говорити про інформаційну війну і гібридні, скажімо так, операції, тут варто зазначити, що Франція все-таки мала... вона не так швидко розвивалася. В цьому сенсі в неї прийшло розуміння цього досить пізно, коли, насправді, Росія почала досить потужно воювати проти Франції в Африці на інформаційному фронті. І тоді почали певні, скажімо так, французьких підходах на доктринальному рівні, на стратегічному рівні, на оперативному рівні почали певні зміни впроваджуватись. Ми тут можемо згадати про 2018 рік, наприклад, ухвалення кіберофенсивної, кібердефенсивної стратегії. Так, можемо згадати про 2021 рік, коли була ухвалена LDI, це Lutte Informatique d'Influence. Важко перекласти, насправді, це, напевно, якась інформаційно комп'ютерна боротьба, так, якщо переклад буде більш-менш коректний, де Франція, до речі, вперше визнала, що вона має право приймати участь в інформаційних війнах за кордоном, звичайно. Також в 2021 році запрацював, чи 2021 році, здається, по пам'яті, так, запрацювало Агенція Віжинум, яка є в структурі СЖДСН. СЖДСН – це еквівалент українського РНБО, яка моніторує і бореться з дезінформацією і, як нас кажуть, анжеганс-етханжер. Це, скажімо так, іноземними якимись операціями, так, на території Франції. Це все є, це все створилось, і це дуже добре. Воно ще, на мою думку, не працює, принаймні, щодо Віжинума, не працює так, як воно мусило працювати, але початок є. Друга річ – це те, що про ці труни, якщо сказати, це насправді вони були, їх привезли, був заарештований болгарин, який їх туди доставив на машині, а двоє хлопців, я не пам'ятаю вже їхнє громадянство, але вони були зловлені також поліцією французькою на автовокзалі в Берсі, коли вони хотіли сісти на автобус, повернутися в Німеччину. Ось, а перед цим, так, здається, після цього також буквально кілька днів назад був зловлений росіяно-українець чи україно-росіянин біля аеропорту Шарль-де-Голь. Він був в готелі, він готував якусь вибухівку, і в нього щось там не спрацювало, вибухнуло йому в обличчя, якась там рідина, і його заарештували. Зараз його допитують французька внутрішня розвідка ДЗСІ. Тому, звичайно, росіяни ведуть різні підривні дії проти Франції, як в Африці, так і на французькій території, так і в питаннях Європейського Союзу. Є ряд інформаційних операцій, є такий доплгегнер називається, це коли підміняють сайти, наприклад, і публікують дезінформацію. Вам здається, що ви читаєте Le Monde, а насправді це Le Monde, і там літера С, наприклад, додана, і просто якщо ви не уважні, ви будете вважати, що ви читаєте справдиву інформацію, хоча це не є так. Це дуже важливе питання, насправді, дуже потужне. І це, на мою думку, одне з найбільших загроз для Франції, яке виходить напряму з Російської Федерації, оскільки ми розуміємо, що напряму Російська Федерація в конвенційній, скажімо так, історії нічого зробити не може проти Франції, бо Франція ядерна країна. Ну, бачимо, що ця інформаційна боротьба загострюється і в контексті Олімпіади, яка наближається, але це тема великої розмови, і про це обов'язково ще поспілкуємося. Дякую дуже, пане Денисе, за сьогоднішню зустріч ефірну. Денис Колесник на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.